Вова, сину, свято таких, як ти, тих, хто за Україну ладен на смерть іти. Та чи таких багато? Звісно, ще ні, на жаль. Мабуть, тому це свято для України печаль. Вірш до полеглих захисників України читає матір Героя Небесної Сотні Тамара Кемська. Її син Сергій загинув на вулиці Інститутській в Києві 20 лютого 2014 року від куль снайпера. Звичайно, хотілося б, щоб частіше згадували цих людей всіх, і тих, що на Сході гинуть, і тих, що загинули колись. Тому що допоки ми їх пам'ятаємо, допоки вони живі. Але зараз люди трошки збайдужили, трошки стали такі безтурботні. У них війни немає в їхніх домівках, бо хлопці, що гинуть, там вони захищають цю тишу. Захід біля меморіалу «Струни пам'яті» зібрав близько 100 людей – ветеранів АТО, родичів загиблих воїнів, волонтерів та представників влади. Начальник відділу Міністерства у справах ветеранів України в Миколаївській області Володимир Закалюжний говорить, більшість заходів з нагоди Дня захисника України відмінили через карантин. Ранкові збори були можливі лише за дотримання маскового режиму та дистанції між учасниками. Про це нагадували ведучі. Сьогодні у нас свято захисників України. Святої Покрови, День козацтва та день народження Української повстанчої армії. Тобто в один день збиралося дуже багато священних свят. Цей день дуже важливий для України, для її захисників, для тих, хто боронив, для тих, хто продовжує боронити кордони нашої країни. Якщо ми будемо пам'ятати наших героїв, вони будуть жити вічно. Під час офіційної частини, відповідно до наказу президента України від 6 жовтня 2020 року, медаллю за військову службу Україні посмертно були нагороджені Андрій Померанцев та Володимир Олабін, курсанти Харківського національного університету повітряних сил імені Кожедуба. На заході їх вручили матерям. Передам цю нагороду, мені дуже жаль, що вона посмертна. Я думаю, якщо він служив в Україні, літав, він би дуже багато нагород заробив. Полеглих військових вшанували хвилиною мовчання і покладанням квітів. Поблизу меморіалу десанту Ольшанського за ініціативою волонтерів та ветеранів АТО розгорнули 35-метровий прапор України. Волонтерка Ірина Абрамова говорить, стяг пошили як подарунок до Дня Незалежності України. Сьогодні таким чином вітають захисників зі святом. Висітиме у сквері цілий день. Це дійсно свято захисників, ми хочемо їх привітати, ми хочемо віддати шану хлопцям, які загинули за нашу Україну, за нашу свободу, за наше мирне життя в нашому мирному Миколаєві. Тетяна Макушева, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.